15 квітня 2013. Тернопіль відзначив 69-ту річницю визволення від фашистських загарбників. А вже наступного дня, 16 квітня, практично у центрі міста будівельники випадково знайшли авіаційну бомбу часів Другої світової. Війна нагадує про себе і через більш ніж 70 років. З-під фундаментів старих будинків неозброєним оком можна побачити стіни, продірявлені кулями. Рани, які місту завдала війна, болять і досі. Хоча і було це давно, і події тих часів загубилися у часі, виросло не одне покоління, яке воєнне лихоліття бачило хіба що у фільмах чи на світлинах. Та поруч з нами живуть ті, чиє дитинство пройшло під знаком війни. Вони в деталях пам'ятають кожну мить, пережиту в той страшний час. Попри всі небезпеки і перебуте пекло, вони вижили, щоб розповісти про все нам, просячи Бога і людей, щоб подібне більше ніколи не повторилось. Я, власне, всі ці роки, вже майже півстоліття, я пишу про ту правду війни. Ну, ви бачили ці всі публікації «Правда про страшну війну в Тернополі». Коли Тернопіль бомбардували, із мирного населення у ньому залишилися переважно жінки, діти, літні люди. Ті, кому не пощастило втекти із оточеного міста, ховалися у підвалах, або, як тоді називали, пивницях, які були практично під кожним будинком. Від звуків потужних вибухів на деякий час глухли діти. Запасів їжі поки вистачало. Під будинками разом із людьми жили домашні тварини. Також залишилися ще запаси городини. Вода – те, чого насправді не вистачало. Вночі, коли всі спали, діти, ризикуючи потрапити під обстріл чи підірватися на мінах, бігали до міських криниць. Чимало назад вже не поверталися. У нас було повно дітей, ховалися з дорослими, то всі оглохли, кров вухами пішла. Так страдало населення. І тому після завершення боїв в Тернополі залишилося дуже мало населення. Десь приблизно 1500. Ну, безумовно, багато євреїв в свій час німці всіх знищили під час окупації. Їх приблизно половина була населення міста, єврейське населення. А друга половина – поляки і українці, то залишили, я вам кажу, після, багато повтікало, по селах розсіялося. Але після завершення боїв, потім вже ці дані публікували в 44-му році, і вже говорили, що залишилося в живих приблизно 1500 корінних мешканців Тернополя. Ірина Максимова згадує, коли розпочалася війна, їй було 12 років. Тоді виїхало чимало відомих людей. Решта городян продовжувала жити звичним життям. Їхній будинок розташовувався на вулиці Нижній Подільській, тепер Живова. Коли у 1939 році у місто в'їжджали радянські танки, дітлахи вибігали їм назустріч. Ми вийшли. Брат мій був ще дуже малий, і сусідські діти, ми побігли дивитися. Тут танки стоять, одні танкісти сидять на танках, другі собі ходять коло танків. А один танкіст взяв брата мого, він ще був маленький, йому було 5 років, все, і взяв його, висадив на танк, а він так тішився. І нічого, ми подивилися, забралися, і пішли, нічого, вони так. У 1941 році місто окупували фашисти. Ось як згадують той час очевидці. Я як нині пам'ятаю, то було вже тепло, закачані рукави і на тих мотоциклях. Такі вони були. Вони сам їх вигляд, той то вже навіював якийсь страх і якусь неприємність до них. Ну і так вони в німці в'їхали. Ярославові Гульку назавжди закарбувався у пам'яті епізод, який вразив дитячу душу бездушністю і варварством.
Це був 43-й рік, липень, коли партизани Ковпаківці недалеко від Тернополя проходили. І вони по лісах шастали, жандарми, і виловлювали партизанів, чи просто шукали партизанів. А ми ходили в липні 44-го, просто юнаки, хлопці ходили в ліс, Огаївський ліс, де були прекрасні череші. І раз натрапили, а німці, знаєте, вони у мундируванні, вони не полізуть на черешню з тим всім. Вони просто взяли, одні постріляли, черешні звалили, а другі гранатами обв'язали і теж валили. Розумієте, для німця наша земля, наші багатства нічого не значило. Фашизм нічого ніколи нікого не шкодує. Ірина Максимова пам'ятає наймасштабніші бої за Тернопіль. Вже були в Тернополі. Вже не було ні одного німця в Тернополі. Ну, там, де сидів снайпер на костелі. На парафіяльному, там, де зараз знаменитий універмах. Там костел був колись. То він там сидів наверху, він бачив 30 кілометрів. Він коректував. І через то так не вдавалося взяти той Тернопіль відразу русським. Так. Ну, там не взяли легенько, а піднісли, запустили. Вони так, не перший раз, я вам кажу, що вони взяли Тернопіль. Дуже Тернопіль був цілісінький, ні одного будинку не було розбитого. Німці відступили. А тоді вони зробили маленькій групі німців, що вишили в Тернополі. А решта наших солдатів, німці мудрі, отам, де була стара ватра, повиставляли в боксках горілку. Цистерни, вагони. Ці ящики з горілкою. Вагони. То офіцери тупилися в бочках. Гітлерівці готувалися до оборонних боїв. Кімнати практично в усіх міських будинках заповнили мішками з піском. Тут розташувалися німецькі снайпери. Третій бій, за словами жінки, був найстрашнішим. Ірина Максимова порівнює його зі знищенням біблійних міст Содоми і Гомори. Чорне від диму і пороху повітря, безперервні вибухи, немов справжнє пекло. Такими були останні бої, які тривали близько 2 тижнів. То був безперервний гул, то не були окремі постріли, то стріляли. Катюші, гармати, гранати, пулемети, вінтовки, револьвери, що тільки із неба. Батько пані Ірини Онуфрій добре володів німецькою мовою, оскільки довгий час жив за кордоном. Перед війною йому навіть довелося працювати шахтарем у Німеччині. Німецький військовий штаб розташували у старому замку, на місці, де зараз готель «Тернопіль». Поблизу стояла військова машина із пересувною радіостанцією. Повідомлення, яке почула одного дня, Ірина Максимова запам'ятала на все життя. Завдяки знанням німецької мови, які передав їй батько, вона зрозуміла, про що йшлося. Із гучномовця лунав голос Гітлера. То вони подавали по своїх радіостанціях по всіх фронтах. Що Гітлер? Гітлер звертався до своїх солдат в першу чергу, до офіцерів, до високого командування, з такими словами. Я мала колись то записано, і я забула, скільки то він їм давав грошей. Ну, татко казав, що то є страшно багато, що то можна купити фабрику велику, що можна було, знаєш. І кожному фільварок, ну, окремий маєток, кожному, хто витримає Тернопіль. Бо він казав, що Тернопіль, одослівно вам передаю, я перфект знала німецьку мову. З татком вдома спілкувалася на німецькій мові, тільки на німецькій. І я то все чула, я так само стояла і слухала, я то все чула, мені не треба було перекладати. То він обіцяв то кожному солдату, кожному офіцеру, хто витримає Тернопіль. Бо Тернопіль – це є ключі на всі Балкани, слова Гітлера. Якщо ми здамо Тернопіль, ми програли війну. Отак Гітлер говорив і звертався.
Він з такою просьбою, він так звертався, він так просив, він просто як на колінах стояв перед ними. Постріли не стихали ні вдень, ні вночі. Кулі пробивали шибки на вікнах. Одна навіть влучила у маленьку фарфорову вазу і, відбившись, залишила вибоїну. Залишатися у будинку стало неможливо, тож родина з двома дітьми вирішила перебратися до пивниць. Ішли вночі, чулися постріли, свистіли кулі. Тоді дивом залишилися живими. Татку з Колею наперед, я за татку, мамча за мною. Ми переходимо по двір. Раз дійшли, а сніги були такі по пояс. То татко так робив, то стежку ми за татком йшли. Ми доходимо до половини подвір'я, починають дзвонити дзвони середньої церкви. Наставної? Наставної, я перепрошую, Боже. І татко зупинився. Ми всі встали, а над нами кулі. Зі всіх сторін, із неба. А ми стоїмо, а вогні, так во кулі літають понад нами. Все свище, все гуде, все, Бог знає що, ну страшне. А ми стоїмо, ми слухаємо дзвони. Татко повертається до мамці і каже, Нусечка, що то таке? Мама каже, та як то що? Та дзвонять в наставній церкві. Ну якби то, спочатку татко каже, що, ну якби то, може, якийсь наряд попав, дзвін, і він задзвонив. А то ні, всі три дзвони дзвонять. І то так сильно, мені той дзвін, я його ніколи не забуду. Їм вдалося проникнути до підвалів старого замку, де жили майже рік. Німці в цей час розпочали масштабну кампанію із винищення єврейського населення, яке становило третину кількості усіх жителів Тернополя. Були створені гетто, звідки ув'язнених щодня гнали на роботу. Вони працювали як раби, копали траншеї, окопи. Фашисти проводили масштабні розстріли євреїв. Ризикуючи життям, родина Максимових переховувала дві єврейські сім'ї. Гетто було так від Шептицького вулиці, де церква середня, от вся ліва сторона. То Каппадоці, бо мій чоловік так, Шептицького вулиці. Там я жив колись на Шептицького. То він так достеменно знає, як там було. Так. Гетто було, то вони там поробили гетто і позамуровували вікна, тільки лишили будинки. А ми були з однієї сторони, а вони з другої сторони гетто були. То кожен ранок виводив їх на роботу. Жидів. Там якраз були ворота, де ми до Вавовича і направо, як на ринок. Там були ворота, то багато воріт, бо і ворота були на Руській вулиці. А то там якраз на Шептицьку були ті ворота. А то на Шептицьку були, на Руській були ворота. То ми бачили. Вони вивозили, їх роботи, забирали пінісі, на роботи, не купали окопи. А пізніше кожен раз, як робили гетто, то робили акції, то забирали на машини, або як ні, то пішки вели. Туди на Петрики і кожен раз я там викопував ями і там вивели. Дошки були, люди йшли по дошках жиди. Їх стріляли там чи ранені, чи вбиті, чи такі всі падали туди вниз. Багато було живих і так живцем їх закопували. Вони були 9,5 місяців з нами в тому будинку на Стрихові. В зимі в півниці, а в літі на Стрихові. 16 чоловік, бляха, стрих невисокий. Але ж якби німці дізналися, що... О, а всіх підряд. Аби ви навіть, прошу пані, прийшли до нас в гості, що ви є абсолютно постороння людина. Ви не знаєте, що в нас є жиди, ви нічого не знаєте. Ви просто знайома прийшли до нас. І якби ви прийшли німці і знайшли жидів, то ви стаєте разом з жидами, разом з нами, зі всіма. Оправдування ніякого би не було. Щоб прогодувати три сім'ї, родина тримала у підвалі живність. Там і готували їжу. Тоді ми мусили тримати живність, тому що прийшла одна пані, а не додумалися мої батьки, що то баняки отакі на кухні. І вона каже, пані Сейкова, що ви так варите? Що то за баняки такі? Кому то варите так багато? А мама тоді здогадалася, каже, та то я в арбайзан в ресторан мене попросили, щоб я... То вже Бог дав, то все Бог керував тим всім, бо інакше тут не скажеш. І тоді з татком сіли і почали думати, як то бути. Треба щось тримати, щоб було якесь оправдання, що ті баняки на кухні такі великі. Свині, кури, качки, гус,
гуси, що тримали, килі 150 штук, то там буде, там стайні будуть ще замкові. Допомагали і пораненим солдатам, адже милосердя і співчуття до знедолених переважали над страхом і непевністю. Я пішла, дивлюся, лежить два солдати на соломі, солома то вся в крові, вони всі в крові, а шинелі їхні, як решето, побиті кулями, лице все в крові, руки в крові. І вони бідні, так втішився, як я прийшла. І я дивлюся, що ж треба щось робити. Мені всього 12 років було. Я пішла до хати, загріла цього води і в мирничку взяла рушнички і почала їх обмивати легенько, бо то все було з ранами. І обмила їх, тоді пішла їм їсти принесла. Вони як могли, так їли, але щось трошки їли. Вони були дуже поранені. І я сама одна, вони мене дуже просили. Як я відходила, то вони плакали за мною, не мене хотіли випускати. Ну я сказала, що я буду. Я кожен день до них ходила, до тих двох солдатів. Ніхто з жінок не хотів до них йти. Чоловікові пані Ірини Ярославу під час воєнних дій у Тернополі вдалося вирватися із оточення. Його родина переховувалася у прилеглих селах, де було більш спокійно і безпечно. Та ми там пережили ніч одну перебули. Після того ми поїхали вже пішки, ще були ті німці, ми перейшли Димамирище. А вже після Димамирища вже прийшли русські, нас вже Димамирище русські застали. То ми перейшли до Настасова. І ми так чули фронт, що був тут, 14 днів, ми були по селах. Так що я фронта добре не бачу. 16 квітня 1944 року у Тернополі святкували Великдень. За містом іще тривали останні бої. А городяни все ще боялися виходити зі своїх сховок. Згодом буде довге відновлення, друге народження міста. Тривале і болісне. На місці боїв тепер нові будинки, вулиці. Про подвиг радянських солдатів тепер нащадкам розповідають обеліски. А зболену душу Ірини Онуфріївни гріє пам'ять. Про єврейські сім'ї, яким вдалося врятуватися завдяки її батькові. Про поранених солдатів, яких давно вже немає в живих. З гордістю зберігає медаль і грамоту, на яких викарбовані слова івритом «Яд Вашем» або «Праведник миру». Нагорода за врятовані життя. Береже жінка як пам'ять і маленьку фарфорову вазу з ум'ятиною від кулі. Застигли у часі спогади. І тільки годинник тих часів, якому понад 70 років, і досі нагадує – час іде. Нема сині,